Лайв-студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Попри те, що присяжні визнали Дональда Трампа винним у справі про фальсифікацію документів для приховування виплат порноакторці, республіканська партія має намір висунути Трампа кандидатом у президенти США, незважаючи на те, яке покарання призначить йому суддя. Про це невістка екс-президента і співголова Національного комітету республіканської партії США Лара Трамп заявила в інтерв'ю CNN. Далі цитата. «Ми мусимо будувати плани в міру розвитку ситуації, тож у нас буде кілька альтернативних варіантів. Що, зрештою, важливо, то це те, що ми висунемо Дональда Трампа кандидатом від республіканської партії», заявила Лара Трамп. Нагадаємо, наприкінці травня присяжні в суді Нью-Йорка визнали колишнього президента Дональда Трампа винуватим за всіма 34 пунктами у справі про фальсифікацію документів для приховування виплат порноакторці Стормі Деніелс. Вирок у справі ухвалить суддя на засіданні 11 липня. Трампу загрожує до 4 років ув'язнення. Він вину не визнає. Трамп має право оскаржити обвинувальне рішення. Участь у судовому процесі не заважає йому балотуватися у президенти під час виборів, які мають відбутися у США у листопаді. Так чи інакше, Дональд Трамп став першим екс-президентом США, засудженим за кримінальний злочин. Проте, як це відіб'ється на передвиборчих перегонах і долі Трампа на президентських виборах США, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Скажіть відверто, чи здивувало вас рішення присяжних? Так, взагалі не здивувало. Я думаю, що насправді в Сполучених Штатах Америки це здивувало мало кого. Ну так, з одного боку, це прецедент, коли президента Сполучених Штатів визнали винним у кримінальному провадженні. Але з іншого боку, ну це ж Дональд Трамп. Кого могло здивувати те, що Дональд Трамп спав з порнозіркою, платив їй гроші, щоб вона про це не розповідала? Мені здається, що ну мало американців, які такі, це той Дональд Трамп, який казав граб херпусі, це от він з порноакторкою. Це той Дональд Трамп, який бився на рингу в реслінгу і потім реслера голив. Та це Дональд Трамп, який писав книжки про те, як не виплачувати податки, як збанкрутувати, щоб обманути систему. Це той Дональд Трамп, виявляється, спав з порноакторкою і платив, щоб вона мовчала. Яка несподіванка. Тому от ось якось так. Ви знаєте, після такого вашого коментаря моє наступне питання буде дещо наївне, але все ж таки, наскільки руйнівним для політичної кар'єри Трампа є сама справа і рішення присяжних? Мінімально. Ну, дивіться, давайте так, рішення присяжних є, але суд ще не визначив міру покарання. Якщо це не буде строк, там, до 4 років в'язниці, то руйнівним це для кампанії не буде. Дональд Трамп – це, в принципі, такий персонаж, з якого, як кажуть у нас, як з гусака вода. Тобто він побудував усю свою кар'єру якраз на цій епатажності, і на гучних якихось історіях. Він не просто політик, він феномен поп-культури. Це важко зрозуміти з одного боку, важко зрозуміти нам. З іншого боку, ну якщо трошки так задуматися, провести певні аналогії, то не так і складно, скажімо так. Тому, звісно, це відштовхне від нього якусь частину поміркованих виборців, які є там суто протестним електоратом і не хочуть голосувати за Байдена, але ця справа може на них повпливати. Та разом з тим, я не думаю, що це дійсно критичну роль зіграє. Можливо, навпаки, там певною мірою підживить його ядерний електорат, бо він же заявляє про політичне переслідування. І от ядерний електорат такий, ух, нашого кандидата намагаються переслідувати, будемо ще активніше за нього вболівати. Які маєте очікування щодо вироку судді на засіданні 11 липня? Взагалі ніяких. Чесно, заінтригований, цікаво. Дуже відповідальна історія, тому що ну, суд в даному випадку буде мати колосальну історичну відповідальність, політичну відповідальність. І це може там умовно тиснути на суддю, але в яку сторону цей тиск буде, спрогнозувати максимально складно насправді.
А як оцінюєте ймовірність того, що Трампу все ж таки винесуть вирок у вигляді 4 років тримання під вартою? Ну, поки маловірогідно, знову через тиск. Ну, прогнозувати достеменно невідомо. Можна припустити, що вірогідність все-таки невисока, тому що суд не захоче настільки втручатись в виборчий процес. Тут ще наскільки буде сам суддя прихильним до якої з політичних партій. Ну, це якось може повпливати, тому не можу спрогнозувати вірогідність. Менше з тим, Лара Трамп зауважила, що є кілька альтернативних варіантів. Що найімовірніше вона мала на увазі? Ну, те, що можуть, дивіться, до кінця літа. Точно дату не пам'ятаю, але в серпні закінчуються всі ці процедурні речі з праймеріс і висуванням кандидатів, і до того періоду можуть партії замінити навіть кандидатів, кандидати можуть скласти свої повноваження, і цілком можливо, що хтось інший від республіканської партії буде балотуватись. Тут є два варіанти, які дійсно можна розглядати. Це або Нікі Гейлі, бо вона останньою вибула з перегонів проти Дональда Трампа. Але якщо Трамп збереже за собою певний вплив на республіканців і він буде вирішальним фактором, кого ж замість нього мають поставити кандидатом, то це буде Рон ДеСантіс. Наскільки ці два варіанти є робочими для республіканців і чи дають шанси, аби новим президентом США став їх висуванець? Ну, дивіться, якщо зараз Нікі Гейлі чи Рон ДеСантіс стають кандидатами в президенти, особливо якщо Нікі Гейлі стає, і якщо від демократів залишається Джо Байден, бо там же ж також є певні чутки, які здебільшого стосуються Мішель Обами. Якщо залишається Джо Байден і, наприклад, Нікі Гейлі, вона його виносить вчисту, там розрив майже 50%. Здається, ДеСантіс також серйозним відривом виграє у Джо Байдена. Ну, що парадоксально, але з можливих кандидатів виходить так, що Трамп, що Байден, ну, скажімо, не найкращі кандидати від тої чи іншої партії, але вони мають потужний політичний вплив внутрішньопартійний, саме завдяки цьому вони є там ключовими кандидатами. Але соціологія показує, що от чи ДеСантіс, чи Нікі Гейлі, будь-хто з них був би кращим, були б кращими опонентами Джо Байдену на цих виборах. Буде цікаво, якщо ми в результаті побачимо на виборах в бюлетнях, коли це вся передвиборча кампанія була Трамп-Байден, а в результаті в бюлетнях ми побачимо Нікі Гейлі і Мішель Обаму. Це поки що ще маловірогідно, але ця вірогідність, вона є достатньо реалістична. Якщо так станеться, як на вашу думку, ну я розумію, що дуже цікаво розгортатиметься події. Ну, Мішель Обама може стати фавориткою виборів, тому що вона є надзвичайно популярною персоною в Сполучених Штатах Америки. Нам цього до кінця не зрозуміти, до нас це не докочується, але ну і більшість українців не зрозуміли, коли визнали Тейлор Свіфт людиною року за версією журналу «Тайм». Ну, не є вона попкультурним феноменом в Україні, а Сполучених Штатах Америки – це щось на рівні ікони. От Мішель Обама дуже близька до такого рівню впливу і популярності в Сполучених Штатах Америки. Хоча, знову ж таки, подивимося, хто буде її опонентом, тому що насправді це була б феноменальна історія, якби в результаті трапився такий розворот і 100% би жінка стала президентом, Нікі Гейлі або Мішель Обама. Ну, хоча швидше за все, звісно, якщо від республіканців хтось буде йти, то це Рон ДеСантіс, але тим не менш різні варіанти можна собі уявити. І що цікаво, вони дійсно не якісь там конспірологічні, чи неадекватні, чи фантастичні, вони дійсно можуть трапитись вже найближчим часом. Тому спостерігати за перипетіями американської передвиборчої історія дуже цікава, аби воно ще все не так сильно впливало на Україну, щоб можна було за цим дивитись відсторонено, то взагалі була б фантастика.
Будемо спостерігати, тим паче, що дійсно ви праві в тому, що це стосується і нашої долі, підтримки США нас проти в нашому протистоянні проти Російської Федерації, тому ж пильно стежитимемо за розвитком подій. Пане Максиме, я дякую вам за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі. З нами на прямому зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.